Пан Віктор, ви просили перетелефонувати з готелю Станіслав'ю. Ні, я не просив перетелефонувати. Я, ну, якщо ви зацікавлені в тому, щоб цей матеріал не поширювався, ми зацікавлені. На букінгу, там, прикладом, буде відео. Ми зацікавлені, щоб ви зрозуміли нас, що, в принципі, такого бути не могло. Вже якщо таке сталося, тобто потрібно знайти просто вирішення. Ну, яке це вирішення? Дивіться, якщо це публікую, це, ну, я розумію, що якась частина тих, хто на мене підписано, то це буде дивитися, це то це буде залишатися на вас. Це, так розумію, ви також, як і я розумію. Як нам вийти з тої ситуації? Чого маєте іншу думку з цього? Не знаю. Ви скажіть, тобто, як можна вийти з тої ситуації? Ну, дивіться, я думаю, що 5 тисяч гривень – це буде нормально. І воно нікуди не попаде, так? Ні, це я вам гарантую. Це я одразу видалю, і потім я і зразу напишу, зразу на букінгу, ви побачите добре зараз відгук, і ви зможете подивитись цей фільм про Карпати, в котрим ніякої інформації негативної взагалі не буде про вас теж. Пан Віктор, але я вам кажу, тобто, щиросердно, цього бути не могло. Я щиросердно виїхав з вашого готелю, і це було щиросердно. Ну, ми вибачилися, тобто, ми, ні, я як могли, так, так вийшли. Я вам кажу, як ми можемо вирішити. Знаєте, ну, якщо, дивіться, то мені хай буде, знаєте, з цього, якщо я це викладу.